Продовжуємо нашу роботу у межах спеціального ефіру на хвилях радіо НВ. Також долучаються друзі до прослуховування, перегляду і активної участі у нашому ефірі, нашому спецефірі на сторінці радіо НВ у Ютубі. Щойно підписавшись на цю сторінку, ви отримаєте можливість поставити запитання, в тому числі і до спікерів нашого ефіру, тому що ми постійно, я і мої колеги, повсякчас моніторимо ті запитання, які лунають, які ви пишете у чаті до трансляції, і відтак переозвучуємо їх, переадресовуємо до наших спікерів. Далі говоримо про Мар'їнку, населений пункт, який тримається з самого початку широкомасштабної війни. Фактично у Мар'їнці лінія фронту не зрушилася за ось ці 16 місяців, і все це відбувається навіть попри величезні проблеми, величезні втрати, величезне руйнування населеного пункту, якого фактично немає. Тому що ті фотографії, які відео, які ми бачимо із Мар'їнки, це схоже на такий місячний ландшафт. Одні кратери там, схоже, є. І в таких неймовірних, неймовірно складних умовах вдається утримувати позиції нашим захисникам. Далі поговоримо із представником однієї з таких бригад, котра здійснює оборону Мар'їнки. Це є підполковник Ярослав Чепурний, пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Пане Ярославе, мої вітання вам. Вітаю. Отже, давайте розпочнімо з того, яка нині ситуація на Мар'їнському напрямку, тому що от ми, в принципі, розуміємо, що там окупанти атакують. І останнім часом є повідомлення про їхні штурми, щоправда, дещо так південніше Мар'їнки. Це лінія Новомихайлівка-Побєда, хоча навіть аналітики Діпстейту говорили про певні успіхи окупантів кількома днями раніше на півночі Мар'їнки. Який зараз характер бойових дій і чи можна сказати, що там радше ми в обороні, а вони в атаці? Чи це не буде правильно? Ну, це буде правильно. У нас самого початку, спочатку того часу, як ми, наша бригада зайшла в Мар'їнку, то наше основне завдання було утримати позиції, стримати навалу ворожих штурмів, які тривають у нас щодня. І відповідно, іноді ми вдаємося до таких локальних штурмів. Ну, це зазвичай пов'язано з тим, щоб покращити наші позиції. Ну, вони носять такий тактичний характер. От. Але я хотів би одразу трішки виправити, що у нас штурми тут не припиняються. Штурми в Мар'їнці відбуваються щодня. От наша бригада тут вже практично 10 місяців стоїть, і щодня ми відбуваємо штурми противника. Вони просто різняться по кількості. Якщо це затища, то ми кажемо, що це 5-6 штурмів у Мар'їнці, це затища. А якщо це потужна навала іде, то це вже більше 10-1,5 десятки, доходило іноді до 20 штурмів. Пане Ярославе, який стан справ сьогодні, наприклад, за сьогоднішню добу? Чи можете повідомити якісь цифри щодо кількості таких штурмів, щодо, можливо, верифікованих втрат противника, якщо маєте? Ну, ми оперуємо не на теперішній час, а даємо за минулу добу. От, за минулу добу було 12 штурмів наших позицій, і це були штурми як в Мар'їнці, так і південніше, там в районі Новомихайлівки, було знищено 1,5 десятка бійців противника, і приблизно стільки ж отримали поранення. Ну, такі дані, вони майже щодня різняться, іноді, коли вони починають застосовувати бронетехніку під час штурмів, ну і тоді ми намагаємося її палити. Тоді в наших зведеннях, які ми подаємо, з'являється знищена техніка, чи танк, чи 2, чи 3, чи БМП, чи БТР, чи МТОБ, ну і чи літак. В квітні ми, до прикладу, збили Су-25. От. Так що ситуація наразі така. А яким чином взагалі от відбувається штурм, ви кажете, якщо вони залучають бронетехніку? Тобто не завжди виходить так, що окупанти йдуть штурми із залученням бронетехніки, чи як це розуміти, ці слова? Саме так, штурми відбуваються із прикриттям бронетехніки і без. Зазвичай в Мар'їнці це
так буває, що виходить, під'їжджає танк і починає відпрацьовувати по наших позиціях, які противник виявив, чи він думає, що виявив наші позиції, починає, як ми кажемо, розбирати будівлю. І відповідно тому, і коли ми бачимо фото-відео Мар'їнки, зроблені з дронів, тому це дуже схоже на такий місячний пейзаж, тому що будинків практично не залишилося. От, крім танків, БМП може вийти. І от коли танк починає бити прямою наводкою по якійсь будівлі, в цей час штурмові групи противника намагаються різким таким наскоком підскочити до будівлі з тим, щоб потім, коли танк припиняє обстріл позиції, заскочити всередину будівлі, і там вже починається дуже жорсткий і кривавий стрілецький бій. А іноді, так, враховуючи, що вони несуть втрати, враховуючи те, що ми палимо їх техніку, от, то вони намагаються застосовувати і такі раптові штурми, коли несподівано, без прикриття техніки броньованої, без артилерійської підготовки, несподівано, там можуть з кількох напрямків з'явитися невеличкі групи піхоти, які теж намагаються швидко дістатися до наших позицій для того, щоб захопити їх. Ну і таким чином відбувається штурм. Тобто штурми відбувають як комбіновані, так і виключно піхотою. Дивіться, я так розумію, що коли це відбувається без супроводу і підтримки бронетехніки, це фактично такі собі солдати-камікадзе у виконанні противника. Чи є у вас розуміння, хто серед цих солдатів-камікадзе є, в принципі, які війська протистоять зараз Мар'їнці? Тому що я пригадую повідомлення десь двотижневої давності, коли що туди заходили, наприклад, підрозділи кадирівців. Чи відповідає це дійсності? Так, це відповідає дійсності. Одразу хочу уточнити, що за той час, що ми тримаємо Мар'їнку і околиці, то ми багато вже бачили підрозділів різних частин противника. Це були і десантники, і піхота. От. Ну і от нещодавно з'явилися полк «Восток Ахмат», які вже кілька тижнів намагаються штурмувати наші позиції. Тут варто зауважити, що ці хлопці, вони, я кажу про кадирівців, вони були трохи зухвалі і занадто впевнені в собі, тому що перші штурми, до яких вони вдавалися, вони відбувалися великими групами, там 15-20 і більше бійців, яких дуже швидко наша аеророзвідка виявляла, і по цих великих групах піхоти наносилося вогневе ураження з артилерії. Відповідно, противник поніс дуже суттєві втрати, і останнім часом їх тактика змінилася. Вони намагаються йти на штурм 2-3-4 бійці, тобто дуже маленькими групками, але з різних напрямків. Те, щоб швидко наблизитися до наших позицій і захопити їх. Я нагадую нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із Ярославом Чепурним, підполковником, пресофіцером 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, котра якраз боронить рубежі Мар'їнки та її околиць. 79-та бригада ДШВ, це Миколаївська бригада. Так, просто нагадую, хто наші герої. Отже, хочу дати ще один невеличкий контекст, розповісти нашій аудиторії про подію, яка нещодавно трапилася на мар'їнських позиціях. Можливо, багато хто з вас, друзі, бачив, можливо, ні. Якщо не бачили, то подивіться, пошукайте це відео, не полінуйтеся. Була використана нещодавно росіянами така тактика, ну, насправді, просто часів Другої світової, справді, от нацистські війська використовували таку тактику, коли вони нафаршировували, грубо кажучи, вибухівкою певну бронетехніку, і на радіокеруванні запускали її на позиції ворога. Зрештою, такий же метод
був нещодавно зафіксований на відео на Мар'їнському фронті. Тобто такий собі танк камікадзе поїхав в напрямку позиції, в напрямку посадки наших військ, начинений великою кількістю, вочевидь, тротилу, іншої там вибухівки, не знаю чого саме. Ну там просто тонни були, як пишуть фахівці, яким немає підстав не довіряти. І підірвавшись на міні, цей танк вибухнув. Сила вибуху була така, що от просто низка вибухових хвиль накривала позиції поруч із цим танком. Ну, тобто, я так розумію, очевидь, що до позиції наших військ цей танк не доїхав, зупинившись на одній із мін. Отже, пане Ярославе, до вас запитання. А що це взагалі за історія? Як часто такі штурми бувають? Як ви розумієте? Чи це було якось для вас несподіванкою? Ось подібне застосування таких штурмів від камікадзе? Не інакше, як це назвати. Це було і нове, і не дуже нове. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Річ у тім, що бронетехніку, начинену вибухівкою, противник вже намагався застосовувати проти наших позицій. І зазвичай це відбувається не в самій Мар'їнці, а південніше, там в районі Новомихайлівки. Ну, тобто в полях, як ми кажемо. Там, де проходять теж наші оборонні порядки. І зазвичай він використовував таку стару техніку, як МТЛБ. Це тягач, радянський тягач. Його дуже багато і в російській армії, і у нас вони є, застосовуються. І от вони його намагалися набивати вибухівкою і потім пускати на напрямку наших позицій. Зазвичай це відбувається так. Водій частину шляху їде всередині цієї техніки, потім він вискакує і починає тікати, як заєць назад, а машина бойова несеться на наші позиції. Ну, що жодного разу вона не такі спроби завдати шкоди нашим бійцям, вони не досягали успіху. Зазвичай наша авіарозвідка вчасно виявляла такі штурми і на підходах вже знищували цю бронетехніку. А от що нового, це танк. Танк противник проти нас в таких штурмах ще ніколи не застосовував. Але я хочу одразу зауважити, що це не був якийсь новий танк Т-90М «Прорив» там, чи Т-80 та хоч і старенькі Т-72, таких танків, видно, їм шкода вже використовувати на таких акціях. Тому це був старий танк Т-55. Тому коли авіарозвідка виявила, що якийсь старий танк почав рухатися до наших позицій, ніякої піхоти поруч не було, то в нас вже було припущення, що це танк «Камікадзе». А коли ми побачили, як механік-водій вистрибнув з тієї бойової машини, побіг назад, то тоді вже точно було зрозуміло, що це танк «Камікадзе». От. Ну і на відео, в принципі, видно, що він наїхав на одну з наших мін, підірвався. Ну і для того, щоб його повністю знищити, він був розстріляний з гранатомету нашими бійцями, і після чого вибухнув. Ну, це свідчить про те, що... Я хочу уточнити, чи це використовується для того, щоб якось ці танки доїхали до позиції і їх знищили, чи це таку тактику вони використовують з метою розмінування території? Ну, сказати, що це для розмінування території, то в нас таких припущень немає, чесно кажучи, тому що він одну єдину міну підірвав. А от, ну, може, там ще парочку, які були поруч. От, швидше це такий, знаєте, психологічний прийом якийсь, налякати нас, змусити злякатися наших бійців, які знаходяться на передньому краї. Звичайно, також для того, щоб знищити наші оборонні споруди, в яких хлопці ховаються під час масованих обстрілів, яким противник піддає наші позиції. Тому це швидше для того, щоб нанести шкоду передньому краю, оборонній позиції переднього краю, ну і якийсь психологічний такий тиск на військовослужбовців. От. Але в них це не вдається,
У нас вже дуже багато досвіду боротьби із цими способами ведення противника і з іншими, тому ми витримуємо. Я просто хотів би сказати, що у нас дуже серйозно в бригаді ставляться до противника. Ми не піддаємося якимось такими настроями, які іноді панують всередині суспільства, що ось ми можемо їх швидко розбити, там вони там всі ув'язнені, там вони воювати не вміють, там вони накачені чи п'яні. Ні, ми серйозно ставимося до свого противника, хоча атакували нас різні бійці, і це було видно по тому, як вони діяли, по тому, як вони екіпіровані. Тобто були в екіпіровані дуже слабко, були такі, що діяли дуже невміло, і видно було, що вони це військовослужбовці, які нещодавно опинилися на передовій, і вони просто ще не знають, як себе вести. Нещодавно мені теж солдат розповів історію, як був бій, ну це було ще восени минулого року, і наш підрозділ завдав суттєвих втрат під час атаки бійцям противника, і коли почали оглядати вбитих рашистів, то у військовому квитку одного з загиблих було сказано, що, ну, написано, що його було призвано десь всередині вересня, 18 чи 19 вересня, а загинув він у нас всередині жовтня. Тобто минуло менше місяця, і ця людина, він десь, до речі, з Сахаліну чи от з Далекого Сходу, він загинув. І от і тоді, і зараз іноді таке трапляється, ми спостерігаємо, що військовослужбовці ці не знають, як себе вести. Вони ведуть себе невміло. Але таке відбувається не завжди. Бувають і такі періоди, коли проти нас діє навчений, мотивований ворог, який знає, як воювати, який вміє воювати, який дуже часто намагається змінити свою тактику. Тобто, отримавши відсіч, понісши втрати суттєві, ворог починає думати, а як можна іншим шляхом. Або змінює напрямок своїх атак, або змінює спосіб своїх атак. І тобто він весь час в нашій обороні шукає слабкі місця. От. І робить висновки, і якщо він, йому здається, що він знайшов таке слабке місце, він починає на цій ділянці масовану таку атаку. Але ми їх відбиваємо. І нагадую нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із підполковником Чепурним. Це пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади з міста Миколаїв, котра 10 місяців ось уже отримує рубежі Мар'їнки. Мар'їнки, котра не зворушна з початку широкомасштабного вторгнення, і Мар'їнки, яка стоїть ось уже з 2014 року, тобто впродовж 9 років війни. Пане Ярославе, є запитання від нашої глядачки Тетяни Заїкіної, котра написала свій коментар у чаті в Ютубі. От що каже пані Тетяна. Подивилася на карту, Мар'їнка розташована майже впритул до Донецька. Чи вірите ви відтак в можливість звільнення Донецька військовим шляхом? Зокрема, можливо, із мар'їнських рубежів. Ну, ми не сумніваємося в тому, що рано чи пізно ми звільнимо Донецьк і Луганськ і Крим, ну, всі наші території, які були окуповані ворогом. У нас сумнівів немає. Але, звичайно, що за той час, що тривають саме в цьому місці бойові дії, ворог побудував таку шалоновану оборону, і за даними нашої розвідки, він продовжує нарощувати свої оборонні позиції, він мінує підходи до своїх окопів, до своїх траншей. Тобто цей процес, він просто не припиняється. І, до речі, я це вже
відходячи від запитання вашої слухачки, хотів зауважити, що я не казав про те, як героїчно б'ються десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ви розумієте, утримати Мар'їнку дуже важко, тому що там вже немає що утримувати. Тобто, зазвичай, коли ми кажемо про бої у місті, вуличні бої, то вони відбуваються як? Позиція підрозділу знаходиться в будинку, який є таким природнім, можна сказати, невеличкою фортецею, яка укриває і дає прихисток, і дає можливість сховатися військовослужбовцям. Так от у Мар'їнці цих будинків, в яких можна було б ховатися, їх вже немає. Їх просто немає, розумієте? І ми утримуємо практично руїни, і нам доводиться робити укриття для військовослужбовців прямо в фундаментах цих будівель. Тобто там риються такі землянки, які накриваються дерев'яними колодами для того, щоб військовослужбовці мали де сховатися під час обстрілів. Тому подвиги, які у нас вчиняють хлопці, вони відбуваються дуже часто. От нещодавно я хотів би навести приклад на північній частині Мар'їнки. Я можу сказати, був очевидцем цього, коли з журналістами «Бігус.Інфо» ми були на лівому фланзі Мар'їнки, і якраз в той день почався дуже потужний масований штурм наших позицій, то на одній з позицій після прямого влучення танкового снаряду один військовослужбовець загинув, а другий отримав важке поранення у голову. І незважаючи, і після цього важкого обстрілу почався штурм. Піхота почала просуватися в напрямку наших позицій. І от цей військовослужбовець, спливаючи кров'ю, між тим відкрив вогонь по противнику, одного бійця він навіть вбив. От, і деякий час він ще вів вогонь, стікаючи крові, поки не втратив свідомість. І коли бійці сусідніх позицій змогли наблизитися туди, тому що командир роти викликав цю позицію, і там ніхто не відповідав. От, і коли побратими з сусідніх позицій змогли наблизитися туди, цей боєць був вже непритомний, і, можна сказати, ну, йому ніяка допомога вже не могла врятувати життя, і він помер у них на руках. Так от, таких подвигів у нас хлопці вчиняють, ну, постійно. Не завжди вони закінчуються трагічно смертю наших героїв, от, але дуже часто вони закінчуються перемогою, перемогою над ворогом, перемогою тим, що ми змогли утримати позиції і відбити штурми. І ті втрати, які несе противник, вони неспівставно вищі, ніж ті втрати, які несемо ми. Знаєте, тут навіть слів не підбираю, щоб щось сказати. Проте, з іншого боку, от для нас одна така втрата такого героя, про якого ви розповідаєте, це набагато більше, ніж там рота противника. Хоча зрозуміло, що це насамперед, ну, йдеться про те, що бійці виконують на передових позиціях свої задачі, які їм ставлять командири, і які вони розуміють, що потрібно виконувати. Просто вічна слава таким героям, от і, зокрема, тому бійцю, який, на жаль, завершив цей бій на щиті. Пане Ярославе, завершуючи розмову, у нас ще є хвилина часу. Щодо забезпечення 79-ї бригади. Ми розуміємо, що десантно-штурмові війська це еліта. Чи достатньо зараз цього забезпечення? Чи достатньо приходить західного озброєння? Чи переважно володієте радянським? Ну, стрілецьке озброєння у нас дуже багато допомогли і наситили наші передові підрозділи. Це стосується, в першу чергу, гранатометів, кулеметів, там шведські гранатомети АТ-4, там потім німецько-ізраїльський, сінгапурський гранатомет «Матадор». Вони вже з'явилися у нас рік тому. Потім з'явилися дуже потужні, класні
американські кулемети Браунінг, потім німецький кулемет МГ-42. От, ну, стосовно цього можу сказати, що спочатку нас насичували непогано і забезпечували західним стрілецьким озброєнням. Трохи пізніше ми почали отримувати бойові броньовані машини, о, там італійського зразка, австралійського. От, і зараз вони є у нас на озброєнні. Потім з'явилися у нас дуже популярні у військах невеличкі гармати Л-119 калібру 105 мм, які дуже допомагають стримувати натиск ворога. От, ну от поки що от в такому ключі. Ну, звичайно, що ми сподіваємося, що буде і більш важке озброєння. І ми в це віримо, і ми вам бажаємо успіху. Дякуємо, що ви знайшли можливість до нас долучитися. До речі, так принагідно подякую і Естонії, великій дружній країні для нас, яка ось ті ж самі гармати Л-119 передала, наскільки я пригадую, взагалі повністю весь свій комплект в наявної їхньої армії передали саме на озброєння українського війська. Це був Ярослав Чепурний, підполковник Збройних сил України, пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, котра боронить рубежі Мар'їнки. Спасибі вам, бережіть себе і великі-великі вітання та шанування нашим бійцям. Мене звати Василь Пихньо, друзі. Спасибі вам, що ви із нами. Залишайтеся з Радіо НВ. На все добре, до нових зустрічей.